My pracujemy w ramach organizacji błahodyjnej, organizacji Rzymokatolickiej Cerkwi, nie tylko Rzymo, Katolickiej Cerkwi, a więc i Hreko, i Rzymokatolickiej Cerkwi Caritas. Na Ukrainie to jest Caritas Spes nazywa się, to jest wszechświatowa organizacja. Cerkwa zajmuje się błahodyjną działalnością. To jeden z napriamków pracy cerkwy. Тут ми вже третій рік зустрічаємося. Діти з Волиня, з Рівенщини приїжджають тут літом на вчитися польської мови. Завдяки приготуванню і праці Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку, завдяки підтримки теж і фінансової підтримки, діти безкоштовно тут приїжджають на два тижні. І крім того, що вчаться польської мови, ми маємо такі заняття, котре проводить пані Тетяна Мілковська, арт-студіо. Після обіду діти займаються також і артистичним, таким артистичною діяльністю. Перший раз тоді, 4 роки тому, приїхала молодь з Польщі, з Лубліна. І я подивився, яка чудова інтеграція була з місцевими дітьми, з молоддю. Діти чекають, кожного року чекають на них. Мають мобільне, смс-ками виміняються, пишуть до себе. Тамті вже теж чекають, коли з ними знову, коли приїдуть, зустрінуться з ними. Разом будуть тоді працювати також і... To jest letnia szkoła polskiej mowy. To przez polskie towarzystwa. Tak, w Kowlu jest takie towarzystwo, w Lubomlu. I my brały dzieci i młodzież z takich maleńkich środowisk, niewielkich miast. Nie z Łódzka, z Rivnocho, z obłasnych centrów, nie. Z takich maleńkich. Czemu? Tomu, że te dzieci im waższe potrafić gdzieś pojechać, odpoczyć. My zawtra wyjeżdżamy na 3 dni w Polszu. Щоб побачили також і Польщу. До Лубліна поїдемо, біля Лубліна там поїдемо, різне місце побачити. 3 дні будемо і в суботу повертаємо тут.